Радіо Життя на нашій планеті утворилося спочатку у воді, у тих якихось первісних океанах, водоймах, а вже потім воно вийшло на суходіл. А є, але є такі групи тварин, які, на відміну від більшості своїх родичів, вони вирішили повернутися назад у воду. Зокрема, це. А кити китоподібні не лише вони, але сьогодні ми поговоримо про китоподібних. В гостях у нас Павло Гольдін, провідний науковий співробітник інституту зоології імені Івана Івановича Шмальгаузена Національної академії наук України. Павло, вітаю вас. Доброго дня. Добрий. день. І Є в нас для нашої розмови сьогодні дуже цікавий привід. Справа в тому, що 15 вересня в одному дуже поважному журналі вийшла наукова публікація пана Гольдина. В якій розповідається, в якій він розповідає про те, що він, власне, відкрив новий вид китоподібних, наскільки я розумію. а Павло, розкажіть, будь ласка. Я від викопний. Ага, он воно в чому. Тому що я чув, що цей цього кита пан Гольдін описав а в Молдові. І от мені було дуже цікаво, де ж там взявся той кит? А саме так. Був описаний новий рід та новий вид китоподібних віком 13 мільйонів років з відкладів середнього міоцену Молдови. Тобто він був знайдений більш ніж 50 років тому біля села Чучулі у північно-західній Молдові, близько до річки Прут, і він зберігався в музею інституту зоології, академії наук Молдови. Павел, спрошу сразу, откуда в Молдове, в селе чечулия киты? А оттуда же откуда и почти во всей Украине. То есть когда-то на территории Молдовы, как и на большей части территории нашей страны, было море. Сначала это был океан Тетис, это было 170 миллионов лет. Потом 50 миллионов лет назад, а потом этот океан стал уменьшаться, распадаться на несколько морей поменьше, и то море, которое было на территории Украины и Молдовы, называлось Восточный Паратетис. Сейчас от него остались Черное море, Азовское, Каспийское и Аральское. То есть этот Восточный Паратетис, он разбился еще на несколько морей поменьше. Ага, тобто Чорне море це залишки такого стародавнього такого океану, маємо а записати сам, в наш актив. Саме так, це одне з реліктових морів на планеті Земля, і тому в Чорному морі, морі є деякі, наприклад, реліктові риби, які жили ще в паратеттесі. Це осетрові риби та деякі оселеці, наприклад, тюлька. Цікаво. А якщо в загальних рисах, як на той момент, коли територія України була вкрита морськими чи океанічними водами, як виглядала карта світу? Тобто тоді був Тихий океан, Індійський океан, Атлантичний океан, і як, було як був розташований цей Тетіс? А саме так? Отже, Тихий океан був. І Атлантичний океан теж був. Індийський океан був, але він мав дещо іншу форму, тому що Індія була поєднана з Африкою, а Індія від'єдналась від Африки та приєдналася до Євразії близько, не пам'ятаю точно, 50 чи 60 мільйонів років тому. Тобто це було саме в ті часи, коли був Тетіс, а Тетіс це був такий собі додатковий океан, п'ятий чи шостий, дивлячись з того, як рахувати. А Антарктида була поєднана з Південною Америкою. Цікаво. Давайте вернемся к вашому відкриттю, к новому виду кита. Що це за вид, і що на себе представляє? Во-первых, він був очень маленький. Он был размером чуть больше трех метров, может быть всего лишь три метра. Точнее сказать трудно, потому что от него сохранился череп, но без передней части. то есть мозговая коробка сохранилась часть позвоночника, меньше половины и сохранилась плечевая кость. собственно по плечевой кости мы оцениваем общие размеры тела. І це доросла тварина. Це доросла тварина. А а звідки ви знаєте? що а, це Тому доросли? що всі епіфізи були повністю зрощені з кістками. Отже, ріст в довжину хребців та ріст довжину плечової кістки вже закінчився. Епіфізи це такі крайні такі ділянки кісток, за рахунок яких кістка виростає, правильно а саме так. То есть, когда они разрастаются с силой кистки, с средней кисткой, то мы можем увидеть, что кистка закинчила свирист, а мож, Можно предположить, как он выглядел? На, на кого он был похож из современных представителей китообразных? А, можно предположить, что он был похож ни на кого. Потому что семейство, к которому принадлежит этот кит, это ископаемое семейство цетатериев, по латыни цетотериды, и из этого семейства известно уже почти 20 родов разных китов, почти все они маленькие, и в том числе из рода Цитатериум известен кит Цитатериум рябинини, который находится здесь у нас в Киеве в экспозиции Национального природоведческого музея. И вот от него полностью сохранился скелет и полностью сохранился череп. И по этому скелету хорошо видно, что он очень сильно отличается от современных китов. То есть по своей гидродинамики он был похож больше на современных морских коров, у него были очень тяжелые а, ребра и очень тяжелые позвонки, особенно грудные, то есть он был малоподвижный, центр тяжести у него находился примерно в области груди, голова была очень длинная с очень а, сильно вытянутым ростромом, то есть с лицевым отделом. И вообще длина черепа у СТТ Рябинина, если вы на него посмотрите, это очень легко, это в самом центре Киева. А, то есть голова имеет длину метр, а все тело три метра. То есть голова занимает одну треть от тела. И у современных китов такого нет ни у кого. И китовый ус у них был очень короткий, и в отличие от современных китов он располагался не... Во всьому рту, а тільки в його задній части, в передній части була така щелочка. А, ви сказали, що це дуже легко. Ну, я бачив цього кита. Але ж розумієте, це ви знаєте, як виглядають скелети китів. А коли я на нього дивлюся, то я не можу нічого собі уявити. Ну, я знаю, що це скелет кита, тому що там є табличка, де написано, що це викопний кит. Ну, а, спеціально для відвідувачів цього музею в цьому ж самому Ілюстрації. неогеновому залі є скелет сучасного кита фінвала. Отже, ви можете легко є порівняти. Да. Наступного разу піду, і я буду порівнювати. Дім, та... от ви ти в початку програми говорив о тому, що кити з суші вернулись. на Землю. Хотел вот Павла спросить, вот, какие вот есть это, этому доказательства, вот как пришли к этому выводу, потому что ну, я не думаю, что так много людей знают, как именно вернулись киты. Может, это рыбы. Да. А, Во-первых, киты, это не рыбы, а звери. И подобно всем остальным зверям, например, нам с вами, киты выкармливают детенышей молоком, киты теплокровные, у китов, как и у нас с вами четырехкамерное сердце, горячая кровь, а у китов есть даже остатки шерсти, хотя в это трудно поверить. Из современных китов остатки шерсти есть только у серых китов. Но у, у То вс... есть ранее киты были шерстяны? Да, шерстистые, волосатые, как тюлени. Ага. А тюлени же а, тоже водные млекопитающие, но тюлени покрыты шерстью полностью. Киты тоже были покрыты шерстью. Сейчас от этой шерсти остались только вибрисы, то есть как усы у кота, только очень короткие, и они есть только у новорожденных. То есть первые дни или недели жизни они почти у всех китов выпадают. У некоторых остаются. Если я вас правильно понимаю, то если мы возьмем кита, І кота, то виявиться, що принципово вони побудовані практично однаково. А, звичайно, саме так і є. Тобто, відмінності вони стосуються, перш за все, як сказати, деталей анатомії. Отже, наприклад, у Кита, у кота і у людини кінцівки всі побудовані за єдиним планом. Але якщо у нас. Пальці. Перепрошую. А, Пер... так. Де в людини кінцівки, я розумію, де в кита кінцівки? це окреме питання до вас. Ага. Розповідайте, будь ласка, де в кита кінцівки? Кінцівки в кита, так само, як, як в кота або в людини. А, вони парні, вони а, в них є а, дві передніх кінцівки руки та дві задніх кінцівки ноги. Але передні кінцівки, вони. А, Змінились і зараз виглядають як ласти, як грудні плавці, а задні кінцівки вони дуже зменшились, і вони знаходяться всередині тіла, тобто їх не видно ззовні. А те, що є хвіст. Хита, то до кінцівок немає жодного стосунку. правильно? Ну, хвіст він у всіх, у всіх хвіст, він і у котах хвіст, і у китах хвіст. Ні, чекайте, але от у, у інших людей, у людей немає. У інших морських савців, якщо так ну, не, не дуже сильно так розбиратися, здалеку подивитися, то от у них задні ласти, там у якихось тюленів, вони розташовані швидше там, де розташований хвіст. Я правильно кажу, чи, чи не дуже правильно? Ну. А... Якщо ви побачите тіленя ззадди, то в нього будуть дві задні ласти, а між ними хвіст. Ага, Тобто хвіст це хвіст, а ласти це ласти. Так, у тюленів є хвіст, він більш-менш видовжений. До речі, а ви коли розповідали про цетотеріїв, власне, тієї групи, до якої належить відкритий описаний вами викопний кит, ви згадали про Сучасних морських коров. Я знаю, чу про корову Стєлєрова. Вона якоюсь мірою сучасна, але вже її люди з'їли ще у XVIII столітті. Ви мали на увазі її чи ще якихось представників? А її та її родичів, цебто дюгонів та ламантинів. А зараз існують декілька видів один вид дюгоней. Це найближча родич стелерової корови, та ще є три види ламантинів. То і крім котів є ще інші групи тварин, які також вирішили з якихось причин із суші із суходолу, перепрошую, повернутися у воду. Саме ці морські корови або сирени. Це Зр... од... назва одних тих же тварин. Зрозуміло. А ще ви згадували про молоко, яке об'єднує як не дивно усіх савців. Як це відбувається у людей? Я маю на увазі вигодовування малят? Як це відбувається у корів, не морських, а звичайних, ті, що велика рогата худоба? Я розумію, а в Китів, от як це відбувається? В Китів є одна пара сосків. Вони розташовані в паху, тобто в основі хвоста. І дитинча кита або дельфіни, бо дельфіни вони ж теж кити, але зубаці на відміну від вусатих. Він натиснює на сосок і виливається молоко. Він до нього приєднується, так як це відбувається. Ні, ні-ні. Він лише натискає і потім ковтає молоко, яке виливається струмком. Як вони не розливають розлівають? Воно дуже густе, дуже жирне. Тобто воно не, не встигає розчинитись в воді. Я не можу не запитати. Ось е, я перепрошую, чим там займалися місцеві науковці і ті інші науковці, які відвідували цей музей, що вони ходили повз? Він експонувався, цей скелет, чи він десь там е, на, на полицях лежав, і вони не, не, не побачили, не помітили, не зрозуміли, що це новий невідомий для науки вид китів? Саме так, отже, кістяк лежав в експозиції, всі проходили повз нього, і ніхто не звертав уваги, що це рід та вид ті невідомий для науки. Він дуже подібний до якогось із відомих, що вони, вони думали, що це той відомий. Навпаки, більше ста років цитаторії майже не досліджувалось. Більш того, вони були одним, одною з груп, яких в науковому жаргоні називають корзиною для сміття. Отже, всіх нових неогенових китів, яких описували з будь-яких країн, з Америки, з Японії, їх всіх кидали до цитатеріїд і казали, що це щось як новий вид цитатеріїв. І нічого більшого, тобто не досліджувалась детально їх систематика, їх філогенія з цизотерієм Рябініна, якого я згадував, який є в Києві, теж була більш-менш подібна історія. Отже, його знайшли в 30-му році біля міста Миколаєва у нас на, пів на півдні України. Його перевезли до Києва а, науковець Говштейн. Написав його опис, але згодом почалась Друга світова, війна, війна, та цей рукопис, цей опис було втрачено, і після війни Говштейн вже не зміг відтворити його заново. Отже, все, що він зробив, він дав цьому киту ім'я, тобто він встановив, що це є новий вид. І залишив його без опису. І цей кит, це тотері Рябініна, він стояв так само стояв в експозиції в Києві більш ніж 60 років і більш ніж 40 років в новій експозиції. В цьому в цій будівлі, будівлі, які він є зараз, і ніхто не дивився, що в цього кита немає опису, поки я з колегами не прийшов. Павел, а вот почему это вот для вас так важно, детальное исследование этих цитатерий, вот что оно дает лично вам и что это, вот чем оно полезно для науки? А, как я уже говорил, цитатерии — это очень маленькие киты. То есть это самые маленькие киты вообще, которые существовали в истории Земли, усатые киты. С 3 метра — это, по сути дела, размер современного дельфина, причем не самого большого. И а киты, вы знаете, что к китам относятся самые большие животные, которые сейчас существуют на Земле и которые вообще существовали на протяжении земной истории. Это синий кит. Поэтому, когда мы исследуем такую группу животных, у которых есть рекордсмены в размерах, и мы смотрим чем отличаются животные, которые ими находятся на пределах размеров, например, самые большие киты и самые маленькие, мы узнаем что-то большее о закономерностях их роста и развития. Надо сказать, что усатые киты — это не только самые крупные животные на Земле, но и самые долгоживущие из теплокровных. Например, гренуанский кит живет 200 лет. Поэтому, когда mm -hmm. мы исследуем закономерности развития и роста китов мы узнаем что-то больше и об их долголетии о том как они могут поддерживать жизнь а настолько долго и а, надеемся что в будущем это может а, помочь как-то продлить жизнь другим живым существам а вот сразу вот назревает вопрос а почему они начали расти о, вопрос очень хороший С... На чому з того це произошло? І він буде ще, напевно, складнішим, якщо сказати про те, що одні почали рости, а інші не почали рости. Одні є дуже великими, а інші є зовсім невеликими. А, ні, це не зовсім так, тому що всі сучасні кити вони є великими, тобто вони є гігантськими або великими. Найменші сучасні кити вони мають 6 метрів довжину. Тобто, за мірками неогену, за мірками часу, який був 10 мільйонів років тому, вони досить великі. Кити Мали, маленьких китов в... не, китів не залишилось зовсім, вони всі вимерли. Кити саме розвивалися від маленьких до великих, правильно я вас розумію? Так, Саме так. Добре, а тоді питання так, как, Юрія. яка причина? О, і так, гігантські кити стали з'являтися на землі в останні кілька мільйонів років. і особливо... Это стало заметно в течение ледникового периода, то есть последние 2 миллиона лет. До этого гигантских китов почти не было. То есть существуют какие-то единичные находки. После этого времени все, все киты, которых мы находим, которые имеют возраст полтора миллиона лет и меньше, они все гигантские. То есть самое очевидное объяснение это это мировое похолодание, появление на Земле экосистем с постоянно холодными течениями, например, антарктические воды. Надо сказать, что антарктические воды в современности это вообще самая кормная, самая богатая биомасса и место в мире. То есть там криль. И Криль быстро размножается, Это такая креветка, вы знаете, ее едят mm -hmm. киты. Он быстро размножается, и биомасса криля может буквально в считанные месяцы и вырасти в несколько сотен тысяч раз, в отдельные годы может быть даже в несколько миллионов раз. И в этих условиях выгодно быть очень большим. То есть ты можешь за один раз заглотить огромное количество криля. Или за несколько дней, и после этого можешь выживать без пищи в течение долгого времени. То есть крупный кит, которому достаточно съесть очень много в короткий промежуток времени, он получает преимущество в ходе естественного отбора. Например, это одно из объяснений. Второе объяснение, что как раз в это же время на рубеже ледникового периода появляется касатка, крупный хищный дельфин. Который китов ест В это же время Исчезают гигантские Акулы-мегалодоны А может быть касатка Их вытеснила, заняла их экологическую нишу И в тех условиях Когда на тебя охотится В воде крупный теплокровный хищник Тоже выгодно быть Сверхгигантским, чтобы Ты просто выпал Из его Образа Жертвы, то есть, чтобы он. Be... То есть выгодно быть настолько большим, чтобы касатка тебя уже не воспринимала как добычу. А в какой период и насколько быстро происходила вот эта эволюция от малых китов до больших? То есть есть какой-то промежуток времени, установленный? А, не установлено. То есть, у нас не так много в распоряжении каменелости этого времени. Вот вы говорили, что. Вы изучаете китов для того, чтобы понять, почему они так долго живут, и это, возможно, поможет там у у увеличить длину жизни человека. Насколько я знаю, что у, китообразных, у них гораздо больше клеток, да, чем у человека, но в то же время у них не наблюдается или наблюдается крайне редко там онкологические какие-то заболевания. Вот это суть, да, вот наблюдений за китами. В том числе то явление, о котором вы говорите, называется парадокс Петто, и действительно у китов это есть. По крайней мере, у многих видов китообразных, китов и дельфинов, действительно, Частота онкологических заболеваний не соответствует их размерам и продолжительности жизни. И, и это, безусловно представляє інтерес. Да? А зрозуміло, які там генетичні механізми. Тому що те, те, що я чув, то останніми роками щодо слонів там були дослідження, які принаймні показують деякі механізми, які. Скажімо так, оберігають їх від онкологічних захворювань. В них там певні важливі гени. Вони є в багатьох копіях, в більшій більшої кількості копій, ніж вони є у людей. А щодо Китів є такі дослідження? Зараз ми можемо сказати тільки те, що в Китів немає такого механізму, як є в слонів, тобто в них немає цих множених копій гену ціпі 53 тп 53 це саме він. Там у слона здається 20 е, е, копій цього гену? Близько а, того, а в котів цього немає. Дуже цікаво. А, зрозуміло, а ось вони протягом еволюції в останні е, порівняно нещодавно, вони набули таких великих розмірів, китоподібні. Чи означає, що з точки зору еволюції сьогодні вони перебувають в своєму, так би мовити, найкращому. Періоді. Ні, зовсім ні. Тому що, наприклад, від 10 до 15 мільйонів років в усатих китів було, було, наприклад, не менш ніж 100 видів, а, мабуть, ще більше, тільки біля сотні видів описано. А зараз є лише 11 видів. і Більшість з них вони знаходяться в дуже загрозливому стані внаслідок промисла людиною. Тобто вони не, не витримали присутності людини в океані. Ну тобто, в даному разі, сама людина є тим фактором, що шкодить їм найбільше. Але інші групи тварин, незважаючи на промисел, вони досить стійкі до людського впливу. Тобто, зараз наш сучасний час він не є сприятливим для вусатих китів. Навпаки, зараз процвітаючою групою серед китоподібних є дельфіни, саме вони становлять більш ніж половину сучасних китоподібних. От про дельфінів ми сьогодні обов'язково поговоримо, тим паче, що це ті представники китоподібних, які в невикопному, а так би мовити, в живому вигляді сьогодні. А і живуть на території, точніше на акваторії Українській. Саме так. І ви займалися їх дослідженням. Але ось повертаючись поки що до вашого нещодавнього відкриття, в мене таке дещо особисте запитання. А людина, яка описує новий вид, вона фактично вчений, він фактично мусить зобов'язаний дати йому ім'я. Ви назвали цей новий вид Чучулія. Давіда, Чучулія так, це село населений пункт, де було знайдено. А Давід це прізвище, я так розумію, палеонтолога, який а, зробив цю знахідку чи дослідника. Але мені цікаво, як а, почувається людина, яка дає ім'я новому виду. Бо тут є якась така, перепрошую, відсилка до а, ну якихось, не знаю, біблейських перепрошую, мотивів, коли. А, Перш, перша людина дає назви тваринам. А, ну, є таке відчуття. Як у першої людини, яка давала ну, назви. щось Таке є. Не, не буду це приховувати, такий рефлекс дійсно є. Це те, що я називаю адамів рефлекс, і він присутній, принаймні, у якоїсь частки систематиків. Це приємне відчуття, воно хвилює. Бентежить. Ну, вон, Воно хвилює, так. І з цим пов'язано багато історії, і тобто я, я, я згоден з вами. Це, це дійсно щось дуже специфічне, якийсь первинний рефлекс. Ти відчуваєш, коли, коли ти даєш ім'я нові істоті, або коли ти знаходиш щось нове, що ні, ніхто ніколи до тебе не бачив. Це це, це специфічне відчуття. Дуже цікаво ще поговорити про тих китоподібних, які сьогодні живуть в нас в Україні. А, зокрем, Можете не тільки в Україні? не лише в Україні, а взагалі це а, дельфіни, я так розумію, близькі до них види живуть в Україні, так? Саме так. В Чорному та Азовському морях трапляються три види дельфінів, зубатих китів. Це дельфіна фаліна, фаліна звичайний дельфін. Та морська свиня. Я знаю, що ви через соціальні мережі останні два роки, якщо я не помиляюся, зверталася до фактично до усіх людей, будь-яких будь людей, які могли спостерігати дельфінів, викинутих на берег, щоб вони повідомляли про ці випадки, тому що таких випадків було багато останні роки, щось відбувалося не зовсім зрозуміле. І з е, дельфінами ви намагалися з'ясувати. Чи вдалося вам знайти відповіді ось на ці на ці запитання і причини ось е, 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 таких частих смертей дельфінів? А поки ще ні. Тобто зараз в нас є тільки е, негативні відповіді. Ми знаємо, що це не та інфекція, не та інфекція, не та інфекція. Тобто ми ще продовжуємо перебирати. Е, Інфекції та шукати можливих збудників. А не можуть бути якісь психологічні моменти? Ні. Тобто То есть... ви розглядаєте версію інфекцій, це головна. Так, так, звичайно, бо ми бачили клінічну картину. Йдуть якісь там гістологічні, якісь дослідження? Мікро... Поведінки, чисто фізіологічні симптоми, і так, також патоанатомічні ураження внутрішніх органів. Зрозуміло. А ви сказали, що три види китоподібних, але ну ми знаємо, що із Середземним морем сполучається Чорне море. Яка там а, фауна китоподібних? Там є якісь інші види. Вони потрапляють в Чорне море? Чи є якийсь такий бар'єр, який вони не можуть чи не, не хочуть переступати? По-перше, в Середземному морі, звичайно, є види, яких в Чорному морі немає, тобто. А... Середземного моря постійно живуть близько 10 чи 11 видів, і ще декілька видів заходять більш-менш випадково з Атлантичного океану та навіть з Червоного моря. І Афаліни та звичайні дельфіни вони заходять з Середземного моря до Чорного, а також виходять з Чорного моря до Середземного. І морська свиня, яка не трапляється зазвичай в Середземному морі, вона може вийти з Чорного моря до Агейського, тобто до тих частин Середземноморського басейну, які е, прилежать до е, Чорного моря. Але такого, щоб е, якийсь вид, який трапляється тільки в Середземному і не трапляється в Чорному морі, прийшов до Чорного моря, того не було вже. Е, більш ніж сотню років. І останній такий випадок був в 1880 році, коли вусатий кит, малий смугач, був виконаний в Грузії біля Батумі. А чим обусловлена така збирательність различных видов дельфинов от, к, к определенному морю? Да Почему з Средиземного некоторые види не заплывають в Чорне море? Главное, Особенность Черного моря и одновременно с этим его беда для многих обитателей ⁇ это то, что в придонном слое накапливается сероводород. Поэтому там не живут организмы, которые, которым для жизни требуется кислород. В том числе в Черном море нет головоногих моллюсков ни осьминогов, ни каракатиц, ни кальмаров. А вот, например, в Мраморном море сразу за проливом Босфора они есть, их 56 видов. Поэтому те китообразные питания, которых зависит от головоногих моллюсков, например, серый дельфин или кит клюворыл или кашалот они им просто тут нечего делать. А чем питаются черноморские дельфины? Чорноморські дельфіни питаються рибой. Угу. Практически. Ну, то есть, вони можуть поедать каких-то ракообразных, но это не може бути основою питання на 90%, скажем так, 8-99% це А Хоча сьогодні ми говоримо про китоподібних, і зокрема, про дельфінів, але ще цікаво, що в Чорному морі, в його українській частині свого часу Жив інший морський савець, це тюлень Монах. І я так пам'ятаю, що ну, з того, що я знаю, він десь ще в 60-х роках, десь якісь поодинокі його особини а, траплялися. Ви мене виправите, якщо, якщо я помиляюся, що додати, зараз його немає. Можете, будь ласка, розповісти, що це, що це за вид, що з ним трапилося, і де, чи, чи він взагалі є зараз, і, і де він є, якщо є. Тюлень Монах дуже цікавий. Вид з дуже цікавою біологією, і у нас в Чорному морі жив середземноморська тюлень Монах, який зараз залишився саме в Середземному морі. а У водах України останніх тюленів бачили в 50-х роках. А після того вони залишали ще Водах Болгарії та Туреччини, і там цей вид остаточно зник лише у 90-х роках ХХ сторіччя. А 20-те сторіччя взагалі було катастрофою для тюлені Монаха. Його залишилось не більш ніж 500 особин, та половина популяції була на узбережжі Західної Сахари. Тобто на Атлантичному узбережжі і зберіглась вона тільки тому, що там була війна і були минні поля, внаслідок чого людина не могла підійти до берега, і у прибережних гротах він там залишився. А у східному Середземномор'ї цілень Монах був і залишається в тих місцях, де він е тисячоліттям співуснував з людиною. тобто у Бухтах Турції, Туреччини, вибачте, та Грецьких островів. І саме з цих місць зараз популяція почала відтворюватись, його вже бачать в водах і Кіпра, і Лівана, Ізраїля, а він дійшов до північної частини Егейського моря. Останніми роками його бачать в Мараморному морі. Тобто є сподіванки, ми сподіваємось, що за Десять, двадцять, чи тридцять років може відбутись реколонізація Чорного моря. Тобто він може знову до нас прийти та почати засіляти наше море. А чому воно -то? шолте? Тому що людина знищила, тобто, це наслідок полювання. Це інстинкт схранює просто сюда... Ні, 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 його вибив А, його... Він просто був вибитий в ще. А ну, можна мріяти і, хоч якось сподіватися, що він повернеться на, територію Украї... на узбережжя Українське Крим і іншу, іншу берегову лінію? Я думаю, так. Не тільки Крим, а й Дельта Дунай, острів Зміїни, де він історично існував, і, мабуть, Кінбурн чи Тендри. Це всі. Місця і березань, чому б ні. Тобто, всі неприємності, всі катастрофи пов'язані з популяцією оцілені монаха в Чорному морю, це все наслідки людського браконьєрства, промислу, бездіяльності і прямого знищення. Якщо зміниться свідомість місцевих жителів прибережних той тюлені повернуться, так як вони живуть зараз, наприклад, в, в бухці турецького міста Фоча. Саме це місце зараз називається Фоча, а давня назва це було давньогрецьке місто Фоке. Тобто воно було назване на честь тюлені. І тюлені там живуть тисячі і тисячі років, саме в бухті, у місті, можна побачити на міському пляжі. То люди знають, що це тюлені, що вони гарні, що їх не треба вбивати, і вони гарно співіснуються один з одним. Якщо в нас так буде, то і тілені повернуться. На вашу думку, це не фантастичний який сценарій, якщо ми говоримо про Україну. Я глибоко впевнений, що я на своєму житті побачу ще тілені в наших водах. Ну люди, слава Богу, умніють. Ну, є певні ознаки, как які ознаки інших зворотних процесів протилежних на мою думку. Б... Хотів спросити, вот, ну, вот такой отвлеченный вопрос: Вот у нас э, в Чорному морі обитают три види да, дельфінів, В Средиземном 11. ми вот і всі наші слушатели наверняка, знають, що дельфины умеют разговаривать. Говорять они на одном языке все. Ой, мы не знаем, мы не знаем, что такое язык, применимо ли к дельфинам понятие язык. Вот знаешь, что такое язык? Ну, наверное, звукоизвлечение какое-то. Ну, конечно, да, звуки извлекать мог кто угодно и чем угодно, извините. Конок. Нет, можно извлекать разные звуки, и это совсем человек может извлекать разные Нет, звуки. Ну, и ну, это не, не будем будет об яз... анатомических. Не, не будет язык, правда? То есть, это не просто. А, То есть язык не сводится к звуковой коммуникации. Хорошо, общение. Общаются. Вот, Я а, общ... что как раз сказал, что язык не сводим к звуковой коммуникации. Понятно, что звуковая коммуникация есть, и у разных животных есть разные способы звуковой коммуникации, и мы слишком мало об этом знаем. А что касается дельфинов, мы, мы тоже не знаем. Мы не знаем. Мы... То есть очевидно, что у них звуковая коммуникация есть, и что она разветвленная, что она разнообразная, что способы, какими они общаются с помощью звуков, их много. Но как это все конструируется, насколько это сложно, из чего оно состоит, зачем оно нужно. Какую информацию несут эти звуки? Мы не знаем. Мы знаем недостаточно. На этот счет действительно существует много спекуляций. Приходит на ум анекдот, что Тимати Лири в 60-х годах убеждал правительство Соединенных Штатов, что. Дельфины, конечно, разговаривают, конечно, у них есть речь и язык, и, в принципе, он Лири, научится их понимать, если ему дадут достаточное ЛСД, и он еще покормит ЛСД дельфинов, с которыми он общается, и в этом состоянии они друг друга поймут. И что вы думаете? Такие несколько лет он получал все, все, что он просил. Да, ну вы знаете, теоретик, психоделии и все такое прочее. Ну, в общем, пока, пока даже правительство Соединенных Штатов не поняло, что что-то идет не так. Павел, и еще один вопрос. Дельфины вот такие красивые, гладкие, блестящие. У них нет морщин, у них нет седины. Как определить возраст дельфина? Ну... Вообще, методы определения возраста делятся на прижизненные и посмертные. Нас перши больше цикавлять. А для того, чтобы прижизненно определить возраст дельфина, есть только один надежный способ. За ним нужно годами наблюдать. Вы его сфотографируете сейчас, потом через 5 лет, через 10, через 30. Жалко, что нельзя просто спросить. Ну так, потому что мы не владеем мову и дельфиневи, и даже не знаем, о есть в них. Это и у нас нет тоже. Само так. Ну, возможно, возможно сделать рентгенографию скелета грудного плавника, возвращаясь к началу нашего разговора. И можно посмотреть, рослись ли у него эпифизы с телом кости. По крайней мере, таким образом можно определить Молодой он или взрослый, кроме этого, эпифизы разных костей, как у человека, собственно, зростаються в різному возрасте. Тобто значало заканчивается рост костей предплечья плеччя, лучевой, локтевой, потом плеча, потом первых фаланг, потом вторых, і так далі. І ми будемо завершувати сьогодні нашу надзвичайно цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами був Павло Гольдін, фахівець із дослідження китоподібних. І дякую, Павлу, і дякую всім, хто був сьогодні з нами. До О, нових зустрічей. Гарно спасибо дякую большое. вам навзаєм. Вам большое спасибо. Радіо МВФ.